І куди тільки техніка дивиться? Перші два завдання Федько вирішив швидко. Гітару позичив у своєї сестри, бібліотекарки, зняв гітару зі стіни, де вона висіла, і до слушного часу переховав її в клуні, засунувши в стару бочку, сомбреро. І Сомбреро вийшла невеличка затримка. Федько довго метикував, де б цю штуку знайти або хоч щось підходяще, котре б могло замінити Сомбреро. На обережне відчине, а може, й не треба. Федько рішуче запротестував, ще що придумав: Сомбреро найголовніший убір закоханих, без нього і серенада не серенада, а просто так бренькання на гітарі. Балачки безвідповідальні і не хвилюючі, і до того ж, ти мусиш покорити її за одним рипом. Так уже і сходу засумнівався Вітька. А чого ж його довго воловодитися ночами та горло дерти, щиро здивував Федько. Прийшов, проспівав, переміг, як казав хтось із полководців, і готово. А без Сомбреро ні-ні. Треба з'явитися до Галі у всій красі. Заради тієї краси Федько, покрутившись селом, нарешті прицілився до обістя діда Сверида і, роблячи вигляд, що він щось загубив на вулиці, закрутився біля тину. На городі в діда Сверида стояло опудало, а на тому опудалі був бриль, отакезний, От солом'яний з великими крисами прямо іспанське Сомбреро. Тепер таких брилів із житньої соломи ніхто вже у великих чаплях не плете, бо в магазині скільки хочеш капронових та ще й з дірочками, щоб продувало вітерцем. А для чого якомусь там опудало така розкішна сомбрера? міркував Федько, присипляючи свою совість. Страхатиме горобців і без бриля, А віці на відповідальне побачення позаріз треба. Та зрештою я не краду бриль, а тільки позичаю. Перелізши через тин, Федько миттю позичив опуделабриль. Щасливо з ним вибрався на вулицю і побіг додому радий, що тепер уже нарешті можна починати операцію серенада. Правда, потрібна була ще місячна ніч, а її вже не позичиш ні в сестри, ні в діда Свирида. І як на гріх, після обіду пішов дощ, та не просто пішов, негода, по всьому затяглася надовго. Приятелі зустрілися з мокрими чубами і зовсім кепськими настроями. Як же тепер співати, коли і рот дощу налє? не міг підождати, хоч би день бурчав Федько на адресу дощу. Також і ми приспичило поливати великі чаплі. Таку операцію нам зірвав. Вітька з ненавистю позирав на слизливі хмари, котрі не думали розходитися над великими чаплями. Петько сердито підсмикував мокрі штани. У такий відповідальний момент пішов, не міг іншого часу вибрати. Минув ще один день, дощ не вгамовувався. Власне, і не дощ, а мжичка сіє і сіє і ні кінця їй, ні краю. Дідька лисого на такому дощі заспіваєш серенаду», – борчав Федько. Вулицею лопотіла зграйка мокрих забрьоханих хлопчаків. Утікаючи від дощу, вони на всю вулицю виспівували. Дощику, дощику, припусти на бабині горшики, на дідові капусти. Ей, ви. крикнув Федько до хлоп'яків, я вам дам припусти. Тут і так відповідальне побачення зривається через цю юшку, і на третій день не випогодилося. А тут Федькова сестра почала бідкатися, де це, мовляв, зникла її гітара, і чомусь надто підозріло позирала на Федька, і той посилено сопів, уникаючи, зустрічатися з нею поглядом. Далі гірше дід Свирид, накинувши на голову й плечі мішок замість плаща. Ходив по селу і питався, чи ніхто не бачив, яка це трясся потягла з опудола бриля, котрого він виплів ще молодечі роки, коли підбивав клінці до своєї баби Параски. А небо і не думало розпогоджуватися. Федько по кілька разів на день переховував бриля й гітару, боячись, щоб хто не зірвав відсі відповідальну серенаду та все бурчав. І куди наша техніка дивиться, пора вже давно навчитися керувати дощами. От колись буде. Закохався ти, приміром, у Галю, натискуєш кнопку? Де кнопку? не второпав Вічка. Ну, неважливо де, відмахувався Федько. Не перебивай, де треба, там і поставлять кнопку. Так ось ти натиснеш її, а тебе і питають чого треба. А ти їй кажеш так і так. Я сьогодні хочу співати Галі козачок серенаду. Прошу прислати у великі чаплі пристойну місячну ніч. І все, і будь здоров. І я тобі місячна ніч, бери гітару, сомбреру і співай. Коли то буде, зітхнув Вітька. Галя до того часу ще в когось закохається, тоді, скільки не натиску кнопку, діла не буде. Так, техніка в нас ще відстає, по-діловому сказав Федько і підсмикнув штани. Доведеться чекати з моря погоди. Та нарешті на п'ятий день душі вгамувалися. Ще кілька днів чекали місячної ночі, бо Федько авторитетно заявив, що без місяця не те. Серенада, мовляв, не так бере за серце. Довелося чекати саме тієї ночі, котра, за підрахунками Федька, повинна була взяти за живе. Одного вечора. Вигулькнув молодик, що правда собі маленький, блідненький. Федько довго критично його розглядав і нарешті махнув рукою Підійде. Серенада! і ось та мить настала. Опівночі, як уляглося село і перше сон уже господарював у великих чаплях, дві постаті нечутно прошмигнули вулицею та спинилися біля очереттяного тину, за якого визирав розквітлий бузок і сповнював все навколо з вабливими пахощами. За тином біліла причілкова стіна. Двоє темних вікон мирно позирали на вулицю, не підозрюючи ніякої халепи. Над селом світився молодик, і від дерев, тинів і хат падали довгі чорні тіні, тиша, тільки чути, як десь на ставку невгамовно кумкають жаби. На даному етапі потрібне соловейкове тьохкання, а не жаб'яче кумкання. Резонно зауважив Федько, але стерпимо. Ти, Вітько, не клюй тільки носом і не позіхай, на всю вулицю. Ти повинен не позіхати, а від любові трепетати, рішуче, підсмикнув штани, можна починати. Як Як це починати? Аж зикнувся від хвилювання Вітька. Не прийшли ж ми сюди всю ніч позіхати, здивувався Федько і смачно позіхнув Починай, як і кожний співак починає розкривай поширше рота. Вітька тільки хотів було розкрити рота. Як бриль діда Свирида з'їхав йому на лоба, а потім і на плечі. Задирай вище голову, щоб бриль не сповзав, порадив завеликувати та нічого, і гітару візьми, як треба. Так я ж гра... грати не вмію. В останню мить згадав Вітька. Бренька, як зможеш, відступати вже нікуди. Знаєш, вихід, Вітько, хто опівночі буде дослухатися, як ти граєш. Головне, аби в тебе душа співала, аби серце грало. А Вітька нерішуче провів рукою по струнах. Ті в різнобій загриміли, ніби скаржились на щось. Давай, давай, підбадьорював його Федько та ближче до буску підійди, а я за твоєю спиною заховаюся. Та сміливіше, сміливіше, рота розкривай на даному етапі. Галя міцно спить, поки розбудеш, треба добряче поголосувати. Вітчина рука смикалася на струнах, але серенада, як на тобі, дуге, геть чисто вилетіла з голови, і він беззвучно позіхав розкритим ротом. «Дорога Галя, я тебе кохаю, за спини підсказував Федько. Та чи тобі мову відібрало? Співай швидше, бо так ми всю ніч тут проволоводимося. Вітька зажмурився, іначе з мосту у воду стрибав, що духу загорлав. Дорогая, Галю, і я тебе кохаю. Серце в грудях б'ється і до тебе рветься. Тю, тю, злякано закричав позаднього Федько. Соловейком треба заливатися, а ти рвеш, як бугай, корди балет. Соловейком Витька заливатися не міг, а тому й далі кричав під тином, скільки було сили. В жилах кров вирує і любов мою нуртує. Ніжніше, задушевніше на даному етапі, коригував Федько спів свого друга. Ти ж не граків лякаєш на городі, щоб кукурудзиння не висмикували, а даму свого серця із хати викликаєш. Вітя спробував було ніжніше, але вийшло голосніше. Тим часом десь за кутку дахкали кури, Зляка нагавкнув собака та Вітька, увійшовши, враж нічого не чув, а горлав далі свою серенаду. Зненацька рипнули двері, і нагано хтось вийшов. Галя вибігла, прошепотів Федько, так і взяло. Тепер не підкачай, піддай сердечного жару, щоб вона, як лід на сонці, розтала. А Вітька, сам себе, оглушуючи, піддав жару Світ мені немилий і немилі ріки. Сам стаю я не свій, ти моя навіки, і я навіки твій. Раптом почувся хриплий крик. І яка вона трясся, виє серед ночі під хатою, а бодай йому позакладало. Сірко, сірко, та хоч гавкне і родова душа, я в хаті не знайду місця, а він у будці хропе, а ті виють під буском, як на погибель. Тю, та це ж баба хівря, злякано крикнув Федько. Ми переплутали хати, і бабі серенаду співали, Тікаймо, гав. Прожогом кинувся собака і зайшовся таким несамовитим гарчанням, що Вітько й Федька наче вітром здуло, вони тільки полопотіли холошами. Аж біля Фединої хати отямились і довго відхекувалися та прислухалися до собачого гавкоту, що здійнявся в селі. І треба ж було, обідкався федько. Галя живе через три хати від баби хіврі, і як ми переплутали двори, пропала серенада, ні зацапову душу. Це ти винен, накинувся на нього Вітька, не роздивився, як слід починай, починай, рота роззявляй, от роззявив для баби Хіврі. Що з воза впало, те пропало, махнув Федько рукою добре, хоч гітари не загубили. Жаль, звичайно, серенади. та, як каже голова колгоспу, на помилках ми всі вчимося. І смачно позіхнувши, додав Ходімо спати, а завтра щось придумаємо, кажуть, ранок вечора мудріший. І тут його наче струмом ударило. Стрива Вітько, ідея, для чого нам горло дерти, співаючи серенади, та ще піти нам у Баби Хіврі. Давай відійшлемо поштою вірш у газету, його надрукують. От Галя й дізнається, що ти її кохаєш. Га? Здорово? Так і домовилися. Київська газета вірша про любов до Галі не надрукувала, оскільки країну зараз цікавлять інші теми, наприклад, боротьба з довгоносиками, які точать врожай. Від Федька випадково Галя дізналася, що Вітько в неї закоханий. Потім Федько з горобцем склали записку із запрошенням на побачення. Галя просить Федька, аби той передав товаришу, щоб він сьогодні о п'ятій годині наніс візит.